Сьогодні вранці біля пункту видачі гуманітарної допомоги в обласному театрі молоді зібрались переважно люди середнього та старшого віку. Це жителі Вознесенівського району Запоріжжя, серед яких пенсіонери, люди з інвалідністю, соціально незахищені особи, а також вимушені переселенці з районів області. Журналістам Суспільного розповіли, списки складали з суботи і нині не можуть зрозуміти, за яким принципом видають гуманітарну допомогу. Я зі з половини п'ятого утра і об'яснила, що у нас суботні списки. Значить, 1000 чоловік записано в суботу було, 200 отримали набори. Зараз я далі ще скажу. 200 отримали набори, 800 осталось. Мені довірили списки, очередь довірила, я їх сохранила. Прийшла сьогодні, в половині п'ятого, і люди вже почали записуватися, сьогоднішні люди. Я їм говорю, у нас є суботній список, в якому 800 чоловік. По справедливості ви повинні продовжити цей список, якщо вже на то пішло. А люди, наші люди, заявили, у кого тапать, ні, тот, хто перший проснувся, у того і тапочки. Все, от так от, як сказали. Начали продовжувати писатися. Там 1000 записалось сьогодні. В суботу скора допомога забрала кілька чоловік. Ну, в общем, ужас. В суботу я була, 393-я в суботу. Вчора вони не працювали. І зараз сподіваєтесь? І зараз прийшла, я іщу свій список, я навіть не пойму, чи там новий список, чи по-старому будуть давати, без поняття. Сьогодні я теж прийшла, я в 6 утра, тому що дитину обробляла, і прийшла я сюди, щоб отримати щось, але не отримую я ніяк. А в суботу я прийшла, десь на 9, теж була така толпа людей. І як бути, я в суботу бросила, і сьогодні дитину бросила. Приходиш, роблять списки, ти ще записали, і ти пішов в сонце палимий. Приходиш, знову записуєшся. От я третій день прихожу, отримати я нічого не можу. Я думаю, що і завтра я не отримаю, і післязавтра. Я, наприклад, з Улей-Поля втекла змушена від Бога, і тут просто неймовірно тяжко знову відстоювати, щоб отримати через те, що місцеве населення тут в більшості. Нас ми набагато менше. І повірте, фізично і морально дуже тяжко тут стоять. І ми просто відійдемо і не будемо. Чому так організовано? Голова районної адміністрації Запорізької міської ради по Вознесенівському району Віталій Лисенко, який особисто бере участь в організації видачі гуманітарної допомоги, пояснює утворення натовпу невиправданим ажіотажем серед людей. За його словами, харчові набори видаються у порядку живої черги. І створення попередніх списків не передбачене. Ще раз хочу звернутися до всіх мешканців. Давайте поважати себе, своїх сусідів, своїх близьких, своїх рідних і співробітників міської ради, які роздають ці пакети з гуманітарною допомогою. Ми всі люди, ми не тварини, і ми можемо організовано стати в чергу і отримати кожна людина свій пакунок гуманітарної допомоги. Хто залишається вдома, пишуть заяву, і за заявою ми цю гуманітарну допомогу видаємо їм адресно. Заклик міського голови і заклик губернатора, заступника губернатора і був в тому, що перш за все прийшли отримати люди, які її потребують. Тобто це вимушені переселенці, це люди, які залишились наразі без роботи, це люди, які опинилися в складних життєвих обставинах. Тому ми в першу чергу закликали прийти саме ці вразливі категорії. Нагадаємо, 22 квітня у кожному районі Запоріжжя відкрили по пункту видачі гуманітарної допомоги. Організатори – обласний гуманітарний штаб та Запорізька міська рада. У харчовому наборі – соняшникова олія, крупи, м'ясні та рибні консерви, згущене молоко, печиво, солодощі. Щодня, за словами Віталія Лисенка, видають людям близько 600 наборів. Пункти працюють із 10 до 14 години. Подовжувати цей час не планують. Треба організовувати логістику, нам треба організовувати завоз кожного дня наступної партії гуманітарної допомоги. І не забувайте, що частину її ми розвозимо тим нужденним, які не можуть дійти. Співробітники мають додому добратися до кінця комендантської години і вийти на роботу після початку комендантської години, бо також люди районної адміністрації задіяні у процесі видачі цієї допомоги щодня. Новини на Суспільному. Запоріжжя.